У Харкові затримали двох чоловіків, які готувалися обікрасти клієнтів одного з місцевих банків. Зловмисники встановили на банкоматі скімер – засіб для зчитування інформації з пластикових карток. Крім цього, на банкоматі приховали відеокамеру, яка фіксувала пін-коди клієнтів. У подальшому поплічники планували використовувати отримані дані для виготовлення дублікатів платіжних карток та зняття грошей з рахунків. 5 червня СБУ затримала обох. В ході затримання у зловмисників було вилучено необхідне спеціальне обладнання для виготовлення дублікатів платіжних карток, а також пластикові карти, підготовлені до запису викраденої інформації. Під час проведення подальших слідчих дій в схованці в парковій зоні був вилучений спеціальний технічний пристрій «Скімер», який призначений для негласного зчитування інформації з пластикових карток. А вже безпосередньо на банкоматі нами була вилучена закамуфльована відеокамера, яка була направлена на клавіатуру банкомату і призначалася для фіксації пін-кодів. Слідчим відділом СБУ у Харківській області розпочато досудове розслідування. За незаконне придбання, збут чи використання спеціальних технічних засобів негласного отримання інформації, затриманим одному 23, другому 26 років, загрожує від 4 до 7 років ув'язнення. І за збігом обставин, саме у ніч з 5 на 6 червня, по інформації кількох інтернет-видань, аналогічний злочин стався у Києві. За такою ж схемою невідомі зловмисники познімали гроші з рахунків клієнтів банку безпосередньо у банкоматі, розташованому у головному офісі, під носом у Служби безпеки. За кордоном банкомати також не дають спокою зловмисникам. У Шотландії, приміром, крадії вломилися в банкомат на асенізаторській вантажівці та почали таранити банкомат. Коли пристрій не піддався, злодії напали на нього з кувалдами, але банкомат і тоді грошей не віддав. А коли злочинці намагалися втекти на шкоді з підробленими номерами, потрапили в ДТП, після чого їх і затримала поліція, повідомляє BBC News. Галина Шподарева, Андрій Домовий, агентство телевидения новости.